Привіт! Мене звати Аліна, і я пройшла шлях від імейл-маркетолога до директора з діджитал маркетингу в компанії Simpulse. У цьому серіалі я розкажу вам про особливості роботи імейл-маркетолога, як робити дійсно такі розсилки, щоб користувачі чекали їх, і чим відрізняється справжній імейл-маркетолог від спамера. Якщо вам цікаво зрозуміти для себе більше про цю професію або спробувати себе в ній, вмикайте першу серію.